Одне єдине питання у нас залишилося – зміни доповнення до регламенту в тій частині, що проводити засідання міської ради у приміщенні. Yeah.
нема заперечення. Відносно я забув вам повідомити, що коли було прийнято рішення на засіданні обласної ради провести у понеділок другу частину третього пленарного засідання і закрити, присутності, вирішив присутності всіх керівників уже фракцій, мною було зроблено сюди повідомлення, вийшов, я пам'ятаю, і перезвонив, щоб оголосили сесію. По даному питанню Тунчуку у мене немає там рішення, нема підпису, вам відомо, це можуть підтвердити ваші керівники. На сьогодні, сьогодні вранці, викинути вже повідомлення своїм підписом. Так що я думаю, тепер нема по цьому питанню забути. По проханню голови фракції рідне місце оголошую перерву на 10 хвилин. Я тут підписав. 10. Будь ласка, секретар. Відміться до мене. Михайло Михайлович озвучив на Погоджувальній раді ще раз прохання те, що ми будемо говорити, що зверталися до мене сприяти отриманню депутатських посвідчень, що було мною зроблено. З 9 годин сьогодні голова ТВК знаходиться внизу, але це, що будемо говорити, решта знали, але по моїм даним жодне посвідчення не отримали. Підтвердження того, що я не керую ТВК, це те, що сьогодні у нас в депутатах знаходяться люди, які балотувалися від однієї партії і не пройшли. Те, що сьогодні від неправильно обрані депутати попротягували також із інших партій. Ну, я про це окремо буду говорити. Олександр Олександрович, питання. Якщо ви не включаєтесь, то я не включаюся. Якщо ви не включаєтесь на роботу ТВК, то чого міський голова сьогодні запрошував у територіальну комісію прийти отримати посвідчення, а не голова територіальної комісії, секретар територіальної комісії і хтось інший? Чого сьогодні звання на цій міській раді та просимо від вашого імені прийти отримати? Тому що я пообіцяв у Полтаві і пообіцяв у суботу, що буде повідомлено. І не міський голова запрошував, а запрошувала моя буде говорити. Я не зрозумів ваше перед цим останній всі. Ви чомусь мене сюди бачите? Я? А чого? Я вас назвав. Ви сказали, що... Я називав вашу тиждень. Ні, ви не називали, ви так сказали перед цим, що... А в чому це після 17-го зареєстровано?
Слухайте, а я чим запізнився, який закон нарушив? Я нарушив якийсь закон, зареєструвавшись 13 чи 11. А я до вас не говорю, я вам що, претензію давлю? Так, ну як? Ви голосили цим депутатам, що я сам не знаю. Скритність. Перша сесія була проведена. Все, дякую за увагу, до побачення.